Мир всім! Ви дивитесь католицьку програму «Скеля». Це 32-й наш випуск. 5 березня попільною середою у церкві розпочався Великий піст. Період, в якому ми маємо нагоду прислухатися до слів, які становлять основу всякого посту. Навертайтеся та вірте в Євангеліє. І також щиро приймати Слово Боже, яке має силу змінити наші серця. Все це є особливо актуальним зараз, у період політичної та соціальної нестабільності в нашій державі, коли рушаться ілюзії та втрачаються орієнтири. І особливим є Слово Бога до нас, до нашого життя, яке є незмінним і триває повіки. Сьогодні ми підготували до вас такі сюжети. Виховання дитини як зачаток формування зрілої особистості. Справа блаженного Едмунда Бояновського. Про літургічні служіння лекторату та аколітату. А події, що відбулися в березні в церкві та світі, були такими. "27 лютого святою месою о 18:00 у санктуарії святого Антонія розпочалася візитація Львівського деканату. Це перша канонічна візитація єпископа Львівського деканату від часів Другої світової війни. Під час візитації архієпископ Мечислав проводив зустрічі з парафіяльними спільнотами та групами, а також відвідував парафіян у їхніх домах. Нагадаємо також, що візитація єпископа – це апостольська дія, яка вказує, що єпископ є фундаментом і знаком єдності дієцезіальної церкви. Візитація Львівського деканату триватиме до урочистості Божого тіла. Pope Francis will pay a visit to Korea in the summer. Стало відомо, що Папа Франциск відвідує Південну Корею в днях 14-18 серпня цього року. Візьме там участь у відзначенні 6-го Азійського дня молоді та беатифікації великої кількості корейських мучеників. Головуючий місцевої конференції єпископів, єпископ Пітер Канг Уїл заповів, що вибір розділеної на дві частини Кореї як першої азійської країни, що відвідає Папа, є конкретним виявом прагнення до миру. Франциск бажає молитися з молодими азіатами, щоб вони стали апостолами примирення у всьому світі. "9 березня, в першу неділю Великого посту, предстоятелі помісних православних церков зібралися в Стамбулі для вирішення питань по скликанню і проведенню Всеправославного собору. Звершили божественну літургію в Кафедральному соборі ім'я святого великомученика Георгія Побідоносця на Фанарі, резиденції Константинопольського патріарха. Там було вирішено, що Святий і Великий Собор Православної Церкви буде скликаний Вселенським Патріархом Константинополі у 2016 році. Якщо не перешкодять цьому непередбачені обставини." З 19 по 21 березня у Харкові тривала 43-я конференція римсько-католицьких єпископів України. Засідання було відкрито святою месою в Катедральному соборі, після якої архієпископ Мечислав Мокшицький освятив першу частину будови курії та парафіального будинку в Харкові. На закінчення конференції єпископи відслужили святу месу в Харківському кафедральному соборі, під час якої архієпископ Мечислав присвятив Україну непорочному серцю Марії. "19 березня в урочистість святого Йосифа відбувся відпуст у митрополичій вищій духовній семінарії, в якій святий Йосиф є покровителем. Урочисту святу месту в семінарійній каплиці очолив генеральний вікарій отець Юзеф Павлічик. Перед святою месою настоятелі семінарії, семінаристи, а також всі присутні вірні пройшли урочистою процесією з фігуркою святого Йосифа. Президент США Барак Обама у ході свого офіційного візиту до Італії зустрівся з Папою Римським Франциском у Ватикані. У ході зустрічі, яка тривала близько 50 хвилин, американський президент подякував понтифіку за наданий прийом. Окрім того, Обама та Папа обмінялися подарунками. Президент вручив скриньку із насінням різних фруктів та овочів, які ростуть у саду Білого дому.
При цьому американський президент сказав, що він являється великим шанувальником Франциска. Відмітимо, це був перший візит Обами до Ватикану з часу обрання нового голови католицької церкви. На Львівщині римо-католицький костел 19 століття виставили на продаж. Власник культової будівлі пропонує купити костел частинами по 6 гривень за цеглу. У міській раді Кам'янки-Бузької говорять, що власник може робити з будівлею все, що захоче. Оголошення про продаж знайшли на популярному сайті slando.ua. Зателефонувавши на вказаний номер, власник пояснив, що костел продається заради польської цегли, якої там 130 тисяч штук. Цеглину оцінюють у 6 гривень, тому вартість костелу 19 століття становить близько 800 тисяч гривень. В Кам'янці-Бузької ми маємо гарну спільноту, невелику, маємо також гарний костел, і ми не були заінтересовані цим костелом, який знайдувався на території цього міста, закладу, і ми не претендували також до цієї церкви, до цього костела. Хто віддав цей костел, хто передав його якимось бізнесменам, це не наша справа, і ми не можемо дозволяти чи його розбирати, чи передавати, бо ми не є власниками цього костела, ми знаємо, який є закон на Україні. Багато наших костелів на Україні і попадається в руїну, ми це знаємо, і це нам дуже жаль, але ми не зможемо, як наша громада, турбуватися про ці костели. Другий Ватиканський собор у декреті Apostolicum Actuositatum, присвяченому апостольству мирян, говорить: миряни повинні взятися за працю відновлення земного ладу як за власне завдання і здійснювати його безпосередньо та рішуче, керуючись світлом Євангелія та духом церкви, приспішені християнською любов'ю. У наступному сюжеті хочемо розповісти вам про блаженного Едмунда Бояновського, чоловіка, мирянина, який рішуче і відважно брався за відновлення земного ладу в часи безнадії, вбогості та розрухи, щоб нести надію та світло воскреслого Христа найменшим. Едмунд Станіслав Бояновський народився 14 листопада 1814 року у селі Грабонуд у глибококатолицькій і патріотичній селянській родині. Через своє слабке здоров'я він навчався вдома під керівництвом приватних вчителів. У 1836 році виїхав до Берліна для продовження навчання, але хвороба легенів змусила його повернутися на батьківщину. Тут для Едмунда почався новий етап життя. Він зосередився на трьох сферах – освіти селян, вихованню та милосердю. Він поширював освітні часописи серед населення, а поряд з цим вів виховательську діяльність у народі, в якій дуже важливу роль мали відіграти сільські охоронки або садочки. Переломним моментом його благодійній діяльності була епідемія холери в місті Гостині та околицях у 1849 році. Бояновський вдень і вночі відвідував хворих, допомагав їм усіма можливими способами, стараючись передусім надати їм духовну опіку та святі таїнства. Тут він заснував так званий інститут, або ж дім для бідних, у якому збирав хворих, сиріт та дітей. У 1850 році він об'єднав цей інститут з охоронкою і працював там учителем. Найбільший акцент клав на релігійне та моральне виховання. Також влаштував там каплицю, дбаючи про те, щоб щодня відправлялася служба Божа, організовував паломництво для дітей, реколекції тощо. 3 травня 1850 року урочисто відкрив охоронку в Підріччі і заснував братство охоронок. Збирав сільських дівчат і готував їх до праці у цій справі. А за якийсь час вирішив заснувати чернече згромадження сестер-служебниць Богородиці Діви Непорочної, до якого вступало все більше дівчат. Одночасно збільшувалась кількість різноманітних труднощів. У 1858 році архієпископ Прилуський прийняв згромадження під опіку церкви, а його наступник архієпископ Ледуховський остаточно затвердив статути та конституцію служниць.
Останні місяці життя Едмунд провів в парафіальному домі свого друга в місцевості Духовна Гірка. Помер 7 серпня 1870 року. Цього року відзначаємо 200-літній ювілей від дня народження блаженного Едмунда Бояновського. Вже 10-й рік, взагалі на Україні вже 18 років, маємо два доми в Красовичах Мостицького району і тут у Львові на Сихові. Я працюю в садочку, який заклав Едмунд Бояновський. Садочок, можна сказати, охоронка імені Едмунда Бояновського означає те, що чому Едмунд говорив про охоронку. Охоронку якби захист дітей. Від світу, я говорю, злого світу, що, власне, виховувати дітей, приготовляти дітей до морального виховання, виховання, власне, в християнському дусі, давати дітям, показувати ті добрі сторони, це добро, де, можна сказати, в світі, щоб вони могли боротися в світі. Ми виховуємо дітей, як я вже казала, в християнському дусі, вчимося різних пісень, молимося, також маємо підготовку до школи, всі заняття, які ми тут ведемо, сповнюємо також всі обставини садочкові, але більше натис на християнське виховання. До чого я далі поведу, чому згромадження Марії, це є, коли Едмунд вже був в університеті, мав 18-19 років, помирає йому мама. І також приїжджає, він сидить над цією мамою і плаче. Каже: мамо, не залишай мене. Чому знову я, коли помер мені батько, тепер ти помреш, я такий самотний. І мама лежить на ліжку, і тут біля неї образ матері Божої Джонстоховської. І вона йому каже: сину, ти ніколи не будеш сам. Тут, власне, буде з тобою Марія. Я віддаю під опіку Марії. І Марія якби цілий час товаришувала Едмундові через його життя. І на молитві у нього зродилась така думка. Він бачив біду сільських людей, сільських дітей. І мав таке прагнення допомогти. Але мав таке прагнення, щоб то, власне, були сільські дівчата, які також живуть в цьому середовищі, які розуміють тих дітей бідних, особливо. Була хвороба, туберкульоз, холера, діти залишалися самотні. Була велика біда. І тут Едмунд каже: хай ті дівчата займаються тими дітьми. І через деякий час з тих сільських дівчат, власне, виросли служебниці. І тут він, як йому Марія товаришувала через ціле його життя, так він заснував згромадження 3 травня 1850 році служебниць непорочних Марії. Нашим основним харизматом є, власне, опіка над дітьми, особливо дітьми, бідними дітьми. Але також сестри послуговують в різних містах, в різних місцях, і також займаються особливо людьми старшими, людьми похилого віку. Дуже часто теж тепер особливо займаємося молоддю. Є різні доми, які деякі приїжджають дівчата на реколекції, де також розпізнають своє покликання. І нашим завданням є, власне, показувати, виховувати також як і дітей, як і молодь, приготовлювати їх до життя, до майбутнього життя, як стати матір'ю, як стати батьком, щоб виховувати в християнському дусі, тобто бути добрим християнином. Це є основним нашим завданням. Я можу сказати, що дуже багато є плодів з цього, для того, що батьки, які приходять до нашої охоронки, пізнають Едмунда Бояновського. Що було багато чудес, можна сказати,
тут, в нашій охоронці, де люди молилися за заступницю, навернення свого сина, про здоров'я. І дійсно приходили і говорять: «Сестро, ми молилися і ми дістали то через заступницю Едмунда Бояновського». Для них, особливо людей світських, це є великий приклад людини світської, яка, можна сказати, не була ані священником, ані монахом. Можна могла дати, віддати своє життя людям. Восьмого березня семінаристи Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Брюховичах отримали з рук єпископа-помічника Леона Малого служіння аколітату на четвертому курсі та лекторату на третьому. Ці служіння отримують всі, хто хоче стати священниками, оскільки вони є невід'ємним елементом формації на шляху до священства. Проте мар'яни також часто служать аколітами та лекторами при парафіях. Далі ми розповімо і покажемо вам, чим є послуги аколітату та лекторату в житті церкви. Аколіт з латинської «acolytus» – нерозлучний супутник, помічник. Церковнослужитель-мирянин у римсько-католицькій церкві, який виконує визначене літургічне служіння. До обов'язків аколіта входить запалення і несення свічок, підготовка хліба і вина для євхаристійного освячення, а також ряд інших функцій. Вперше аколіти згадуються в Римі та Північній Африці всередині 3 століття, однак можливо, що їх поява відноситься ще до 2 століття. Історично аколіти відносилися до малих чинів клеру, до яких крім них належали ще й остіарії, лектори і екзорцисти. Після Другого Ватиканського собору аколіти були виключені з числа клеру і додані разом з лекторами до так званих призначених служителів. Відповідно до Кодексу канонічного права, призначення аколітів повинно звершатися єпископом. На Святій Месі після Євангелія деякон зачитує імена та прізвища кандидатів, які по черзі підходять до єпископа та словами «Я є» засвідчують готовність стати аколітом. Єпископ в гомілії повчає про значення служіння аколітату в церкві. Після гомілії єпископ зачитує молитву призначення і благословить нових аколітів. На завершення обряду єпископ подає аколітам патену з хлібом. Хто такі лектори? Лектор – це той, хто на літургії читає Святе Писання, окрім Євангелія. Лектор також може виконати псалом разом із співом перед Євангелієм. Він також може прочитати або заспівати вселенську молитву, виконувати функцію коментатора, керувати співом та участю вірних в літургії. Алюмни духовних семінарій, які встановлені лекторами, можуть благословити великодні страви у великодню суботу або великодню неділю, чого не можуть робити інші лектори. Встановлення лекторів звершає єпископ, але може доручити це священникові. На Святій Месі після Євангелія деякон зачитує імена та прізвища кандидатів, які по черзі підходять до єпископа та словом «Я є» засвідчують готовність стати лектором. Єпископ в гомілії повчає про значення служіння лекторату в церкві. Доручає призначуваним лекторам, щоб самі, переказуючи Слово Боже, слухняні Святому Духові, також приймали його, уважно розважали, знаходячись в ньому радість та укріплення. Якщо подаш твій хлеб сьогодні лему, і накарміш душу пригнемьону. Такими були основні події цього часу та наші розповіді для вас. Зустрінемося з вами через місяць уже у пасхальний період. Нагадую, що всі програми ви зможете завжди переглянути в мережі інтернет. Заохочую вас молитися за мир і спокій в нашій державі. І нехай мир Воскреслого Господа завжди буде з нами.